За прогули каратимуть гривнею. 16 жовтня Верховна Рада України ухвалила новий закон. Відтак, з 1 листопада нардепів штрафуватимуть за прогули без поважної причини. Таким чином хочуть дисциплінувати обранців і зробити роботу парламенту максимально ефективною. Та чи погоджуються із цим містяни? Ну, якщо це буде реально, так, будуть штрафувати, то, в принципі, хай і роблять. Вони повинні виконувати свої обов'язки, вони взялися за це, вони є народними депутатами, вони повинні так ходити на роботу, як і кожен із нас, тому я за те. Правильно роблять. Чому взагалі це потрібно? Люди ходять на роботу так, як треба, а вони без причини. Що без причини, то, звісно, треба штрафувати, що з причиною, то можна не штрафувати. Поважна причина має бути, щоб люди не приходили так вчасно на роботу. А якщо не з поважної причини? Думаю, так. Да. Смотря, який ще штраф має бути. Я б не хотіла, щоб я, звісно, приходила на роботу і мені казали, от ти там опоздала на 5 минут, там 200 гривень штрафу. Звісно, правильно. А чому вони 200 депутатів, а вони половину прогулюють і голосують половину прогулюють? Хіба це правильно? А як на роботу не вийдеш, то як це воно має бути? До слова, гарантовану заробітну плату забирати ніхто не буде. Закон прописаний так, що відраховувати можна лише з відшкодувань витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень. Тобто кожного місяця нардепу оплачується відрядження, оренда житла, готельний номер тощо. Саме про ці виплати йдеться у нововведеннях. Правильно, всіх треба штрафувати, хто прогулює роботу. Вони ж такі самі люди, як звичайні. Чому ні? Я за. Ви говорите смішні речі. Чому? Ну, оскільки є певні особи у Верховній Раді, які будуть себе не подобаючи тим, кого обрали, то говорити загалом, ну, якось мені не цікаво в цьому плані. Я думаю, що нормально, як всі люди повинні бути наказані, якщо вони нарушають свої правила. 100% за. Ну, а що вони, як ми ходимо на роботу, прогулюємо, хто нам платить? А їм чого мають платити? Це ж наші так само гроші не він. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.